Добрий день, шановні підписчики, глядачі каналу Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Стою в своїй теплички. От, сьогодні займаюся підкормкою петунії та сульфінії. І хочу з вами поділитися, може всім відомо, може хто зна, хто не знає. Ну, один із кращих засобів, препаратів для підкормки підживлення петунії і сульфінії являється от такий польський препарат, польський добро Плантон. І вона пише, Польща, навоз до стрифунії і петунії, ну, до сульфінії, петунії каскадоподібної. Значить, ну, я користуюсь уже цим добривом не перший рік. І взагалі наші квітководи ним користуються, і хто торгує квітами, пропонують купляти такі добрива для тих, хто покупає квіти, і підкормлювати, значить, цим добривом іменно петунію і сульфінію практично кожного дня при поливі. Дозировка, значить, проста. 1-2 чайних ложки на 10 літрів води. Ну, якщо вам 10 літрів води багато, значить 5 грам на 5 літрів води. Коротше, 1 грам на літр води. І використовуючи це добриво, ваша петунія, сульфінія будуть чудово рости і гарно себе відчувати. Ну, от приклад, я сьогодні підкормлю, будь ласка, яка красавиця, ще не квітує, ну вже вся в бутонах, от ще якась неділька, і моя петунія буде квітувати і радувати. Також сульфінія, от сульфінія, ну сульфінія і петунія відрізняються длиною пагонів. Якщо петунія кущова, є каскадна, то іменно сульфінія використовують для кашпо, для підвісок. Отака ситуація з добривом. Так що, кому моя інформація знадобиться, можете ставити лайки, підписатися на канал. Ну, а продається вона в спеціалізованих магазинах, хто займається добривами і торгує для підкормки квітів, там вона і продається. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє включення. Що треба сказати? Бажаю всім мирного неба, щоб ми чули тільки грім, як гримить, а не як гримлять і рвуться іскандери. На цьому закінчую. На всім на все добре. До нових зустрічей.